У Луцьку дитина мало не втонула у басейні. Сталося це у фітнес-клубі Line Fit, де з дітьми займаються інструктори з плавання, і ясна річ, що не за безкоштовно. З власних джерел нам стало відомо, що після групового заняття з маленькими дітьми однієї дівчинки не дорахувались. Схоже, їй просто забули у басейні. Коли схаменулись, то дитина без свідомості весь цей час перебувала під водою. Маля у важкому стані госпіталізували до лікарні, а цим випадком зацікавились правоохоронці. Тим часом у самому клубі роблять вигляд, що такого прецеденту у них не було. У Луцьку в басейні фітнес-центру Lime Fit ледь не втонула 4-річна дитина. Про це нам стало відомо з власних джерел. Інцидент стався близько 2 тижнів тому. Попередньо відомо, що у маленьких дітей було групове заняття в басейні з інструктором. Одначе по завершенню занять однієї дитини не дорахувались. За неї, схоже, інструктор просто забув. А коли прибігли до басейну, то дитина знаходилась вже більше 5 хвилин під водою без свідомості. В самому фітнес-центрі ніхто з керівництва не відкоментував. Коментував прецеденту, що стався. Невже вас нікого немає, що хто прокоментував нам, відкоментував цю ситуацію? Скажіть. А хто тут є головний? До кого звертатися? Але ви не чули, так, як працівник такого, що дитина під водою пробула пару хвилин і її забрали звідси в реанімацію? Ні? Ну, бо це ж прецедент, в принципі, він же ж... Дивіться, вам невідомо про цей прецедент? Це приватна власність? Це публічний простір? Немає зараз нікого. А ви хто будете? А ви чули за ситуацію з басейном, скажіть? Було таке чи ні? Не було. Проте в швидкій допомозі нам підтвердили, що їздили на виклик саме до цього оздоровчого центру і реанімували дівчинку, яку дістали з басейну. То ви кажете, цій дитинці реанімаційні заходи зразу надали, так? Так, там мамі ці працівники. І тут дитину врятувало. Ага. Сказали наші. А що? Ще далі скажу, після того випадку працівники того оздоровчого центру звернулися до нас провести з ними заняття по реанімації. А ця дитинка довго була під водою? Не пам'ятаю. Було, казали, що довго. Маля одразу госпіталізували в реанімаційне відділення до дитячої обласної лікарні у важкому стані. Одначе, як нам повідомили, тиждень тому дитині стало краще. Її з реанімації перевели у звичайне відділення. Кажуть, що вона днями поступила до вас в лікарню в реанімацію. Вона побула в басейні під водою десь більше 5 хвилин. Це вже давно було. Вона вже у відділенні. Може, вже навіть і додому пішла. Тобто вона вже пішла на поправку, так, виходить? Так. Це в басейні з фітнес-центру, так, приїхала? Так, це так, та сама так. Дитина, що ми... А скільки їй років орієнтовно? 4? То з нею все добре, так? З чим-то може, так. Як так сталося, що дитина була під водою довгий час, і ніхто з дорослих цього одразу не помітив? Цей ряд інших запитань взялися розслідувати правоохоронці. Як вдалося з'ясувати, повідомили про цей інцидент в поліцію не батьки дитини, а, власне, медики. Тож нині цей факт внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України. Мова йде про невиконання або неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх. І поки фітнес-клуби відмовчуються і роблять вигляд, що нічого поганого не сталося, тим часом слідство має з'ясувати, через чию халатність у басейні фітнес-клубу ледь не загинула маленька дитина, за якою мали б наглядати інструктори, яким за це, власне, і платять батьки дітей зі своїх кишень немалі гроші. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.